Анатолій працює від самого ранку. Разом з десятком колег встиг загребти листя на 8 кілометрах прибережної смуги біля Дніпра. До вечора треба прибрати ще кілометрів з 10. Загребти листя потрібно аж до нового мосту, бо вздовж цих газонів їхатиме президентський кортеж. Ми ж повинні зустріти президента достойно, з чистотою, а як же? А сьогодні до кого треба буде прибирати? Скільки годин? Ну, взагалі-то нам сказали там, да, ну, да, маса, може бути, не знаю. Ну, як скажуть, почався шабаш, значить шабаш. Вони мають помити 2 кілометри металевих відбійників, повз які теж їхатиме гарант. Дехто з робочих радіє, що їм хоча б видали віники, адже рік тому перед візитом Януковича до ладу приводили ці ж відбійники ганчірками, які потрібно було мити у холодній воді. Хоча цьогоріч пощастило не всім. Брусик мою. Навіщо? Щоб у нас чистенько було. А що, його фарбувати буде чи просто мити? Ні, ми просто його помоємо, щоб чистенько було. Ну, щоб було красиво в місті в нас. Що, з того стане красиво? Конечно, а як же? Якщо воно чистенько, пельоки не моє. Так ви ж брудною водою миєте. А? Ви ж брудною водою миєте. А зараз далі йдуть чистою, з рідком йдуть. А більш ніж 500 військовослужбовців репетирують реконструкцію подій, форсування Дніпра та військовий парад, які завтра покажуть президенту Януковичу. Чи зможуть побачити це феєричне дійство пересічні дніпропетровці? Кажуть, що потрапити на реконструкцію можна лише надавши паспорт. Однак приїзд гаранта вже традиційно відчують на собі всі, стоячи в заторах, бо президентський кортеж – то в Україні святе. Юлія Мельниченко, новини 9 каналу.